Ми також наполягаємо, що допрацьовані законопроекти мають бути враховані рекомендації Венеційської комісії. І відповідні правки до законопроекту були подані депутатами Народного фронту. Це, зокрема, стосується роботи Міжнародної ради експертів. Вона повинна мати право вирішального голосу на етапі відбору кандидатів у судді. До Міжнародної ради експертів можуть входити висуванці міжнародних організацій, з якими Україна має договірні відносини – Рада Європи, ОБСЄ, ГРЕКО. Ці особи повинні мати досвід роботи в міжнародних судах не менше 5 років. Кандидати в антикорупційні судді оцінюються за конкретними критеріями доброчесності, декларації кандидата і його родичів, відповідні статки в декларації, відсутніх кримінальних проваджень тощо. Йдеться про випадки явної брехні чи конфлікту інтересів кандидата. Якщо Міжнародна рада експертів заблокує кандидатуру судді для участі в конкурсі, то Вища кваліфікаційна комісія суддів України може подолати рішення 2/3 голосів. Далі Міжнародна рада експертів, якщо не вважає цього кандидата гідним статусу судді, може подолати вето ВККС.